Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що наш Хмельницький є не настільки історичним центром, як місто Кам'янець-Подільський, але тим не менше це прекрасне місто з дуже позитивними, дуже талановитими людьми, з дуже творчою молоддю, яка займається і в гуртках, і в хореографічних колективах, театральних студіях. Ну, що можу сказати? Дорогі друзі, давайте ми будемо любити наше місто, робити його чистішим, докладати усіх зусиль, щоб воно стало ще кращим і було визнано кращим містом для проживання у всій Україні. Сьогодні ми стоїмо на тій площі, за яку дуже довго і наполегливо стояли люди, які стояли за Євромайдан. На сьогоднішній день начебто добилися чогось, якогось того безвізу. І мене це дуже тішить, тому що моя професія, іноземна філологія, напевно, що буде ще тепер ще популярніше, вона буде, напевно, ще більш потрібна людям. І мені хотілося би побажати хмельничанам, щоб вони не боялися вчити мови, не боялися їхати, щоб вони були прогресивні. І те, що їм приносить, завжди приносило їм тільки-тільки яскраві і гарні позитивні емоції. Всім дякую. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.